Зіпелор – при болю в горлі. Всім привіт! Мене звуть Назарій Малиновський, я зі Львова. І сьогодні я тут, аби поспілкуватися з більшою кількістю людей через музику. Моє життя тримається на двох основах. Це віра в Бога та музика. З дитинства мене бабуся кожної неділі брала на службу в церкву. Це було у Львові в соборі Святого Юра. Я співав на службах. Потім десь в років 11 я почав прислуговувати в соборі Святого Юра. Потім невдовзі я вступив в Львівську духовну семінарію, але трішки змінив згодом свій шлях. Зараз я навчаюся в Українському католицькому університеті на філософсько-богословському факультеті. Я вирішив, що дорога священника – це не до кінця моя дорога, а швидше я свою духовність, свою віру я намагаюся проявляти через музику. Зараз я під час своїх вуличних виступів все одно продовжую служити людям. І служу людям так, як мені це до вподоби. Якщо Бог наділив мене таким талантом, я відчуваю, що я мушу цим займатися. Тому я тут. Counting days since my love has been lost to me. In every breath that I've been taking since you left is like a waste on me. Well, I've been holding on to hope that you can bow and you can find some peace. 'Cause every word that I've been spoken since you left is like a hollow string. I've been told to get you on my mind, but I hope I never lose the bruises that you left behind. Oh my Lord, I need you by my side. There must be something in the water, 'cause every day is getting colder. And if only I can hear you. Must be something in the water. Красивий тембр такий. Але на низах. І на низах подобається більше. Rani Philly, I can hold you. You keep my head from going under. There must be something in the water. 'Cause every day it's getting Станкуся. Мене звуть Назар, мені 26 років, і я з міста Львова. Вітаємо, Назаре. По-перше, хочу вас подвійно привітати, тому що ви точно в голосі країни. А от в якій команді, тут вам доведеться вибрати. Я хочу, щоб ви розказали про себе, чим ви займаєтеся. Займаюся зараз здебільшого виступами музичними, вуличними виступами, зокрема. А за освітою ви хто? За освітою я богослов. Богослов? Богослов? Так. От звідки такий тембр голосу і поставлений голос. У мене немає такого голосу в команді, як ваш. Ваш тембр голосу, він огортає своєю ніжністю, глибиною, але при цьому і силою. Я думаю, що нам буде цікаво разом попрацювати. У вас дуже потужний голос. Мені подобається, як ви тримаєтесь на сцені. Ви серйозний, сконцентрований. У вас є чітке розуміння свого стиля. І це круто. Я би з задоволенням взяв вас в свою команду.
У мене немає такої голосу. Ну, ви, якщо чесно, загіпнотизували нас трошечки. Бачите, ми всі одразу почали дуже спокійно спілкуватися. Я хочу запитати, ви зараз не сумний? Мені здалося, що ви сумний. Ні? Все ні, добре? Ні, я не сумний. Мене здивування просто таке. Ви здивувалися, що ми повернулися? Чи чому ви здивувались? Ну, я здивувався, що аж троє повернулися в один момент. Це зовсім не дивно. Вас надзвичайно крутий тембр, будь ласка, вірте більше в себе. Ви зараз співали цю пісню, і я зараз згадала історію, яка трапила зі мною в Чернігові на концерті, в турі. Я співала пісню «WhatsApp», і коли почалася пісня, дівчина в другому ряду почала ридати. Після концерту ми познайомились, і вона розказала мені, що на цей концерт вона мала прийти зі своїм хлопцем. Але зараз він на фронті. І вона каже, я подумала, не піду. А він мені сказав, обов'язково йди. Я хочу, щоб ти жила нормальне життя. Коли ми переможемо, ми обов'язково разом підемо на цей концерт, тому йди зараз, потім мені розкажеш. І це вселило в мене таку надзвичайну надію. І от я вас не бачила, я просто сиділа, я згадувала ці відчуття, цю історію. Ви своїм голосом заставили мене опинитися в вашій історії пісні. Розумієте, яка це була сила? Це все зробили зараз зі мною ви. Ваша енергія дуже потрібна моїй команді. В мене ще такого голосу немає. Я вас запрошую до себе в команду. Дякую. Ну що ж, час маємо обирати? Насправді, тільки коли я дізнався, що Юлія Саніна буде в колі... Боже, я вже забув. Тренерів, так. Моя інтуїція вже мені сказала, що це будете ви. Так, і це... Дякую! Дякую! Я це вас... знав просто наперед. Ну, не знаю як, але... Я вас вітаю в своїй команді, йдіть до мене. Боже, у мене просто найкращі хлопці і дівчата. Дякую вам, дякую за довіру. Дякую. Класний вибір. Вітаю в голосі. Крутий виступ, спокійний, впевнений. Точно знаєш, що ти на своєму місці. Такого голоса точно не було. Колеги, у мене 7 неймовірних учасників. Ви бачите, ви відчуваєте, як вам буде складно? Ні. Тому що кожен з них дійсно достоїн перемогти. Це прекрасні голоси, прекрасні українські артисти, які вже на цьому голосі країни будуть славити нас на всю Європу. Тому що українська музика заслуговує бути відомою на весь світ. Це і правда. Буде. Саме тому ми тут, це європейський сезон! Голос України звучить в Європі!